Українські каратисти Станіслав Горуна та Анжеліка Терлюга завоювали медалі на турнірі прем'єр-ліги карате-1 в португальському Лісабоні. Спортсмени отримали ліцензії на Олімпіаду 2020 в Токіо. Про це повідомляє Федерація карате України. На шляху до фіналу володарка золота Анжеліка Терлюга здолала Зузану Шварцову зі Словаччини, Івану Каменову з Болгарії, чемпіонку світу і Європи Сару Кардін з Італії та німкеню Яну Мессершмідт. У фіналі одеська спортсменка впевнено перемогла єгиптянку Ясмін Атія з рахунком 6-0 та завоювала золоту медаль. Тим часом 32-річний Станіслав Горуна отримав бронзу. Він переміг турка Мурата Оза, чилійця Хоакіна Гонсалеса, японця Кена Нішимура. У півфіналі українець поступився іранцю Бахману Азгарі, а в сутичці за бронзу львів'янин виграв у одного з кращих каратистів світу у своїй вазі угорця Габора Харшпатакі. Здобувши бронзову медаль цих змагань, Станіслав став першим в історії українським каратистом-чоловіком, хто здобув олімпійську ліцензію у карате, адже цей вид спорту буде представлений на Олімпіаді вперше, інформує відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області. Величезне спасибі всім, хто мене підтримує разом до Олімпіади, написав львівський спортсмен у соцмережі «Ранок на Суспільному». Записав інтерв'ю з каратистом на одному з тренувань кілька місяців тому. Пропонуємо вам його переглянути, і за мить у нас вже буде можливість поспілкуватися зі спортсменом наживо. Був просто малий пацан, бігав, знаєш, і куча енергії було, і треба було кудись дівати. І я записувався в різні секції, туди, і на футбол хотів, але не взяли, бо був дуже малий, і на дзюдо, і на тейквондо ходив. Потім один прекрасний день просто постукав в правильні двері, попав до свого тренера теперішнього, да, відтоді до сьогодні. І так і сталося, повелося, що займаюся карате. Я в карате прийшов молодим пацаном, який нічого не знає, нічого не цей. Багато енергії, дурості в голові, і от тобі перчатки, махай руками. Тренер навчив думати, тренер навчив будувати не бій, аналізувати, навчив технічних прийомів і як це все використовувати в потрібний момент. І оце, от, в принципі, що відбувається на змаганнях. Я зосереджуюсь на тому, хто мій суперник. Я передивляюсь відео, бо тому що всіх топових спортсменів я вже і так знаю, зі всіма працював, я вже знаю, як вони, на чому вони сидять, мається на увазі, як захищаються, як атакують. Всі люди працюють в основному на рефлексах. Цей наш чуб – це така унікальна штука в світі, на яку всі звертають увагу. Я навіть не впевнений, якщо я був, якщо я зміню зачіску, то чи мене буде так само впізнавати. У мене зараз син росте, і зараз такий період, коли він міняється кожного тижня. І дуже класно бути разом з ним в цей період і спостерігати за тим, як він розвивається, і бути частинкою його життя. Якщо він захоче карате займатися, він буде займатися карате. Я, звичайно, що його в цьому підтримаю. Все-таки я щось в тому розбираюсь, розуміюся, і мені буде що йому пояснити, розказати і навчити. І плюс я зміг би контролювати його тренувальний процес, додаткові навантаження і так далі. Це буде класно. Тобто він буде мати таку певну перевагу над іншими спортсменами. Але якщо він не захоче цим займатися, якщо йому то буде не до душі, то, звичайно, що ніхто його заставляти не буде. Карате дуже класно розвиває. Він розвиває швидкість прийняття рішень, він розвиває реакцію, він вчить шукати нестандартних шляхів, нестандартні рішення приймати. Він розвиває повністю координаційно тіло. Мене мотивують мої цілі. А наразі то є Олімпіада. І відмовитись від цього решта. Тобто от буде от останніх півроку, з нового року і до самої Олімпіади. Оце просто треба переключитися, відкинути все. Фокус на підготовку і змагань. У випадку здобуття перемоги воно перекриє просто все. І я таку поставлю жирну, позитивну крапку, знаєш, на своїй спортивній кар'єрі, здобувши золото Олімпіади. Фабула задачі сформована. Я шукаю до неї розв'язок і працюю над цим. Тому я можу спевненістю сказати, що я їду туди за золотом, і я зроблю все, щоб це золото привезти на Україну. Я лише можу вам сказати, знайте, чого ви хочете, ставте собі цілі, і нехай вас мотивують ваші цілі, а не хтось, а чи щось.
Нагадаємо, що український каратист Станіслав Горуна днями завоював бронзову медаль на турнірі прем'єр-ліги карате-1 у Лісабоні в Португалії і виборов ліцензію на участь в Олімпіаді, яка має відбутися цього літа в Японії. Які відчуття у спортсмена та як буде готуватися до Олімпійських ігор, запитаємо Станіслава просто зараз. Він з нами на прямому зв'язку зі Львова. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, пане Святославе, розкажіть, які у вас відчуття після завоювання такої нагороди? Станіславе, пані Станіславе, попрошу. Нагорода, як вам сказати, ну класно, класно, але хотілося золото, звичайно, що. Хоча це якби задача мінімум була взяти медаль на прем'єр-лізі, а основна ціль це все-таки була пройти по рейтингу і отримати ліцензію. Тобто задачу виконано, зараз будемо готуватися до чемпіонату Європи. Цього тижня ми вирушаємо до Чорногорії, де ми проведемо півтора тижня тренувальних зборів. І одразу в Чорногорії поїдемо на чемпіонат Європи. Ну а далі вже буде безпосередньо підготовка до Олімпійських ігор. На Олімпійських іграх розраховуєте вибороти золото? Так, да, звичайно. Для чого ще туди ми їдемо? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як коронавірус та взагалі оця вся пандемія, окрім того, що не відбулися в 2020 році Олімпійські ігри в Токіо, як взагалі вплинуло це на ваш процес тренування? Ну, прийшлось просто переформатуватися, але, напевно, найгірше це те, що, я знаєте, ти так рахуєш вже таким трошки віковим спортсменом, і найгірше, напевно, те, що я виступатиму на Олімпіаді, будучи 32-річним, а не 31-річним. Mm-hmm. А так, в принципі, нічого більше не помінялося. А як будуть відбуватися тренування і, власне, підготовка до Олімпіади? Чи це буде в Україні, чи це буде в інших? Я думаю, що в штатному режимі, в Україні, поки ми будемо знаходитися в Україні, це буде в штатному режимі, так як завжди я тренуюсь, там один раз на день. А думаю, що за пару тижнів до самих виступів на Олімпіаді, то ми ще поїдемо в Токіо і там пройдемо період акліматизації. І будуть у нас там тренувальні збори вже по якійсь спеціальній програмі. Відповідно до тих суперників, які вже до повного складу суперників, які вже сформуються, і буде відомо вже точно, з ким працювати буде. Ну, власне, карате як вид спорту вперше буде представлений на Олімпіаді. Чи є у вас якісь очікування і чи знаєте, наприклад, вже суперників, з якими будете боротися? Перша п'ятірка вже сформована. Це іранець Бахман Азгарік, японець Кен Нішімура, азербайджанець Рафаель Агаєв, італієць Луїджі Буза і я. Перша п'ятірка. Ну і другу п'ятірку ми зараз чекаємо. Протягом місяця-півтора ми вже будемо знати, хто. Поки що, кого вважаєте своїм основним конкурентом? Всі сильні, повірте. Це всі професійні спортсмени. І, чесно кажучи, для мене самого сюрприз, як я пройшов весь цей довгий шлях в 23 турніри протягом 2 років, як я там опинився, бо я, по суті, спортсмен-любитель. Супер. Це зрозуміло. Ми бажаємо вам наснаги, ми бажаємо вам успіху, ми бажаємо вам досягнень. І ми бажаємо вам золота на Олімпіаді. Дякую. І ще раз вітаємо вас теж з досягненням, з медаллю на цьому турнірі у Лісабоні, з якого ви щойно повернулися. Дякую, дуже приємно. Дякуємо, гарного дня. Станіслав Горуна, український каратист, був з нами на прямому зв'язку зі Львова. Надзвичайно скромний. Так. Спортсмен. Каже, любитель. Любитель. отримав бронзу на турнірі такому міжнародного такого значення. І каже, я любитель. А тепер їде ще й на Олімпіаду. Вау. Це неймовірно. Знай наших. Знай наших, це точно.